Ще донедавна вулиця Зв'язкова, кажуть мешканці, була зовсім спокійною, допоки вона не почала межувати з будинком-гігантом. Тоді тут асфальт почав просідати, автівки навіть провалюватись. Пішла під землю і машина пані Людмили, коли та їхала додому. Колесо, розповідає, неочікувано провалилось, авто почало просідати. Показує і місце, де все трапилось. Отут, де велика латка асфальту, ви бачите. У мене пішла права передня сторона. За нею поруч провалилась і автівка Львівводоканалу. Яму залатали, проте випадки, скаржиться, не припинились. Ніби все було спокійно, тихо, а тут раптом починає все провалюватися. У нас на подвір'ї теж, на стику нашого подвір'я і тротуару, теж є завалена. Тобто, ну якщо я розумію, що там, можливо, якісь є вже старі комунікації, але це все почало випливати буквально одночасно, знаєте, ну якось воно з чимось пов'язано. Мешканці нарікають, така ситуація на цілій вулиці. Вся вулиця вкрилася такими впадинами. Це і робляться просто великі ями, які засипають піском, щебенем і асфальтують. Тут не можна було, тут не можна було будувати. Розповідає жінка про будівництво на перетині Кульпарківської і Зв'язковою. Там за останні роки виросла багатоповерхівка. Припускають, зруйнувала дорогу будівельна техніка. Також могли зміститись і комунікації. Тому водопровід постійно прориває. А ось на ще одній прилеглій вулиці Ботіва сунувся у будинків і фундамент. Так змістилося наше помешкання. Взагалі забудовані допущено до 5-поверхового, але, як ми бачимо, він будинок має 16 поверхів. Воно все перевантажилося, і ми посідаємо, поступово просідаємо, як просідає земля. Зі страхом одного дня піти під землю місцеві мешканці забили на сполох. Кажуть, ситуація стає все критичнішою. Тож чергове викликали міських чиновників та забудовника на розмову. А ви там заасфальтували, а каналізація вся в нас нарушена, ви розумієте? Це стара каналізація. Мережа вже, напевно, років більше, ніж мені. І говорити, що один парус їх всіх поламав, теж не можна. І все спирати на парус теж не можна. Якщо там були порушення, для того буде створена комісія, хай вона визначає. Якщо буде доведено, що в результаті того, що їдуть вантажні машини, їздили і зруйноване є і покриття, і інженерні мережі, то ми будемо говорити з забудовником про відновлення і інженерних мереж, і власне покриття. Це все буде вирішуватися в ході проведення отих виїзних комісій. Проте порушили чи не порушили комунікації, вже встановлять експерти. Результат попередньо обіцяють до 20 грудня. А ось відновить зруйновану дорогу забудовник каже вже до кінця квітня наступного року. Вікторія Хомай, Іван Барашевський, Правда наживо, телеканал НТА.